В Україні зношеність обладнання на машинобудівних підприємствах понад 60%. Лідерами у цій галузі нині є США, Німеччина та Японія, що виробляють майже 2/3 продукції. Найбільш динамічно розвиваються Канада, Корея і Китай. Що дозволяє їм динамічно розвиватися? Во-первых, это существенный внутренний спрос, который существует в этих странах. Во-вторых, это достаточно низкие издержки, то есть структура издержек позволяет конкурировать на международных рынках. И ставка на высокий уровень технологичности в производстве, в создании своих продуктов. На 4-му міжнародному інвестиційному саміті у Донецьку експерти обговорили, зокрема, й проблеми вітчизняного машинобудування. Кажуть, галузь перспективна. Однозначно, спрос на їх продукцію росте і буде рости і з Росії, і внутрі в Україні. І от ми сьогодні слышали на конференції, що вітроустановки, да, їх производство має бути в Україні, і вони будуть востребовані в Україні. Фахівці радять державі збільшити фінансування наукових розробок та підготовки кадрів. Вони вважають, що варто запровадити податкові пільги, передусім на новітнє закордонне обладнання, та продовжувати політику імпортозаміщення.